За даними Міністерства охорони здоров'я, станом на 4 листопада 2019 року в Україні встановлено 21 діагноз дифтерія. В Чернівській області жодного випадку не зафіксовано. Чи варто жителям Чернівщини хвилюватися? Про хворобу і вакцинацію від неї сьогодні в студії «Тими дня» будемо говорити з Петром Гармашем, начальником управління охорони здоров'я Чернівської обласної державної адміністрації, Юлією Мудрицькою, лікарем-отоларингологом Чернівської міської лікарні номер 3, та Людмилою Неконець, дитячим імунологом Чернівської дитячої поліклініки номер 1. Дивіться о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 046 2.